Медична зміна, інтерни. З початку серпня прийшли здобувати практичні навички до цієї міської лікарні. Наразі тут їх 76. На нашій базі розташовані три кафедри Дніпропетровської медичної академії. Це кафедри стоматології, кафедра хірургії, травматології та ортопедії та кафедра терапії кардіології та сімейної медицини. І інтерни, які приходять до нашого закладу, вони мають можливість отримувати як теоретичні знання на клінічних кафедрах. Раніше, каже медична директорка, було відомо, де працюватиме молодий лікар після проходження інтернатури. І можна було без проблем подати заявку щодо необхідних вакансій. Цьогоріч порядок направлення дещо змінився. До того ж додалися й нові фахівці. З'явилась нова лікарська спеціальність – це лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. І до нас прийшло 5 таких фахівців. Для нас це нове направлення, ми будемо його опановувати разом з лікарями-інтернами. У тилу, як і на фронті, нині не вистачає рук. Тому інтернів активно долучають до усіх завдань. Терапевти виконують все те, що роблять наші лікарі по відділенню. Виходять до приймального відділення, чергують вночі під керівництвом чергового лікаря. Лікарі-хірурги залучаються до асистенції під час операцій. Лікарі-анестезіологи та інтенсивної терапії залучаються і опановують навички всі ті, що вони повинні будуть виконувати, коли будуть працювати самостійно. Великого досвіду додала без 5 хвилин лікарям і епідемія ковіду. А під час війни вони набувають практики психологічної роботи з пацієнтами. Наразі поле медичної діяльності Яни Бойко, майбутнього анестезіолога, здебільшого реанімація та операційні. Утім, важливість психологічного аспекту майбутня лікарка вже зрозуміла. Іноді привозять поранених військових до нас. Перший час було навіть страшно. Тому що ми не бачили цивільні таких поранень. Намагаємося якось заспокоїти людей, тому що вони все-таки є таке психоемоційне збудження. Майбутній хірург Євген родом із багатостраждального Зеленодольська. Передостанній рік інтернатури видався гарячим. Дуже часто залишаємося поза тим часом, який заплановано. Дуже великий досвід отримали з лікування бойової травми. Пацієнти, які поступали з множинними травмами грудної клітки, голови, живота, і все це у одного пацієнта, тому це найбільш складні випадки, які вдалося зустріти. Багатопрофільність лікарні допомагає відсканувати майбутніх професіоналів, каже медична директорка Анжеліка Тамамшева. НАТО в такий нелегкий для країни час, коли довгоочікувана перемога – це спільна справа. Ірина Павленко, Євген Джулай. Цей день.